Вітаю! Нам потрібно записати вираз 5 плюс, 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 у вигляді добутку. І ще нам потрібно зробити це трьома різними способами. Почнемо з першої частини завдання і запишемо це у вигляді добутку. Скільки разів ми додаємо 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми додаємо число 5 7 разів. Отже, можна сказати, що це 5 помножити на 7. Запишемо це. 7 помножити на 5. Можна сказати трішки інакше. 5, 7 разів. Ми завжди можемо представити суму у вигляді добутку, якщо додається одне й те саме число. Запишемо це у вигляді математичного виразу. 7 помножити на 5. Також ми можемо це записати ось так. 7.5. Ці два вирази рівнозначні. Це означає, що ми 7 множимо на 5 або 5 множимо на 7. Навіть якщо ми поміняємо місцями множники, то отримаємо одну й ту саму відповідь. Запишемо 5 помножити на 7. Ми можемо сказати, що це 7 помножити на 5. 7 разів по 5, як вам заманеться. Не хочу вас плутати, але все це одне й те саме. Це також дорівнює 5 помножити на 7. Можна навіть записати у дужках 7 помножити на 5. Це все різні записи одного і того самого виразу. 7 помножити на 5 і 5 помножити на 7. Давайте порахуємо, чому це дорівнює. Якщо ми додамо 5 сім разів. Що ми отримаємо? 5 плюс 5 це 10, 10 плюс 5 15, 15 плюс 5 20, 20 плюс 5 25, 25 плюс 5 30 і 30 плюс 5 35. Отже, всі ці вирази дорівнюють 35. Відповідь всюди буде 35. Цей вираз також означає 7 5 разів. Ми беремо 7 5 разів. Цього не було у завдання, але я хочу, щоб ви це знали. 5 разів по 7 виглядає так: 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7. Це 5 разів по 7. Ми додаємо число 7, 5 разів, це сума 5 сімок. І якщо ми додамо ці сімки, то також отримаємо 35. Ось чому 5 помножити на 7 і 7 помножити на 5 це одне і те саме. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. До зустрічі на наступному уроці!